Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими». Розділ 23. Наставники у нашому житті. Розберемо по пунктах, які будуть запитання розглянуті у цій главі. Перше. Хто такий наставник? Друге. Де його взяти? Третє. Чи правда, що наставники самі зацікавлені в тому, щоб комусь допомагати? На ось ці запитання я відповідав неодноразово слухачам. І вам також розповім. Багато відповідей на інші запитання – що не вмістили йому розділі, я також коротко вам надам. Подумайте, як ви себе почуватимете, коли ви, не вміючи керувати автомобілем, зразу рушите. І ви самі в автомобілі, поряд нікого немає. Уявили, які у вас відчуття? Якщо ви вже навчились керувати авто, пригадайте, чи це у вас вийшло зразу? Чи користувались ви порадами людини, яка вже має досвід? Відчуття дуже змішані. А в ці моменти поглинання чогось нового викликає незначний стрес. Це притаманне всім. Хвилювання впливає на нас і тримає в полоні доти, доки нам не буде керувати впевненість. Багато людей скажуть, щось своє, але це відчуття кожного. А ще коли є свідомий ризик, тоді сприймається все набагато важче. Ось так ви відчули себе в такому становищі. Ви наодинці з машиною, у вас в руках ключі, і вам сказали приїхати з точки А в точку Б. Ми домовлялись, що це буде ваше найперше за все життя керування автомобілем. Як ви себе почували в цей момент? Невпевнено? Хотілося залишити і просто піти? Кожна людина відреагує по-своєму. Але факт в тому, що коли нам допомагає людина, котра є професіоналом у цій справі, та щось знаходиться поруч з нами, відчуття страху різко зменшується. Ми набираємо терпіння і хочемо досягти таких самих результатів, як у цієї людини, щодо копіювання саме її успішних кроків. І ми цього прагнемо свідомо. А тепер я запитую, що для вас комфортніше? Перший чи другий варіант? Давайте я переведу це на діяльність людини у власній справі або ж кар'єрі тощо. Уявімо ситуацію, що людина хоче спробувати відкрити власну справу. Звісно, для початку їй щось треба робити. Це і є першою проблемою, коли виникає запитання, а що мені робити? Людина чудово розуміє, що вона встановила собі ціль і має бажання діяти. Тобто в неї на пріоритетному рівні є досить високе розміщення досягнень, а саме поставлених цілей. Відчуття? Таке, немов ти сам, не маючи жодного досвіду в керуванні автомобілем, виїхав у центр міста, в котрому понад мільйони мешканців, і, звісно, допомога – це безцінна річ, яка би знадобилась в цей момент людини-експерта, що могла би заспокоїти вас. А ось досвід, яким діляться з вами людьми, потрібно черпати якомога більше для створення успішної побудови або реалізації того, що ви собі запланували. Давайте зробимо висновок. Висновок простий. Якщо ви хочете діяти, а досвіду у вас немає, знайдіть людину, котра має значні успіхи в цій справі, саме котру ви обрали, і може стати вашим наставником. А навчитись робити все краще, ніж ця людина, це вже у ваших руках. Ось ми розглянули відповіді на запитання, хто такий наставник, навіщо він нам потрібен. Відповідь дуже деталізована і проста для виконання, але майже завжди чомусь здивовано запитують, як я його маю знайти? Людина, котру я не знаю, повинна стати моїм наставником? Це ж взагалі нереально. Ось такі коментарі та запитання виникають, і я з ними погоджуюсь, бо знайти таку людину поза колом вашого спілкування це потребує деяких зусиль. Але в житті все реально. Головне, наскільки сильно ми цього хочемо. За який час заплануємо. Це перевірено практикою і добре спрацьовує. Ну що ж, давайте зараз я коротко опишу шляхи пошуку людини, котра поділиться з вами досвідом. І поясню, чому вона це захоче зробити. Займаючись пошуком такої людини, не забудьте про основне. Постійно концентруватись на тому, в якій саме сфері вам потрібна допомога. І відштовхуватись лише від цього. Декілька простих рекомендацій. Перше. Спробуйте знайти серед знайомих цю людину. Пригадайте, можливо, хтось займається саме тим, чим ви хочете займатися. Зателефонуйте до нього прямо зараз і запросіть на зустріч. Другий пункт. Пригадайте, можливо, хтось вам розповідав про людину, котра займається схожим видом діяльності. Третє. Візьміть телефонну книгу, задумайтесь над кожним контактним телефоном і задавайте собі запитання. Чи ця людина зможе мені допомогти? Тому, що я задумав. Чи, можливо, її друзі мені допоможуть? Правила дуже прості. І водночас дієві. Одна пані, котра відвідувала семінари, стверджувала, що в неї немає взагалі таких знайомих, які б займались тим, чим хоче займатися вона. Я з нею погодився, адже бувають різні ситуації, і попросив її переглянути абонентів свого телефону. Що вона й зробила?
Результат був передбачуваний. Вона знайшла два телефонних номери, з якими вона довідалась про тих людей, котрі займалися не просто схожим, а саме тим бізнесом, що припав їй до вподоби. Що ж примусило її пригадати? Звісно ж, концентрація. Чудова річ, яка дає нам можливість пригадати велику частину того, що з нами відбулося, а також те, що ми чули чи бачили. Адже коли ви переглядаєте свій записник, то концентруєтесь на певні моменти, а саме на людей. І перед вами немов проходять картинки спогадів. Тепер, якщо вам поталанило, і ви знайшли телефон знайомого, який цим займається, або ж знає таку людину, ви можете себе привітати. Наставник все ближче, ніж ви думаєте. Просто телефонуйте і домовляйтесь про зустріч прямо зараз. Ваша концентрація тепер повинна бути на тій людині, яка зможе вам допомогти власним досвідом. І хвилюватися, що вона цього не захоче робити, не потрібно. Чому? Спитаєте ви. Відповідь наведу нижче, в окремому розділі. Спробуйте обговорити всі важливі для вас питання. І запитайте, як саме ця людина досягла того, чого хочете досягнути і ви. Якщо буде бажання, спробуйте занотувати, якщо співрозмовник не проти, звісно. Коли ви поспілкуєтесь, у вас виникнуть різноманітні емоції. А коли перечитаєте те, що ви занотували, все видасться зрозумілішим. Книга, обережно ця книга може зробити вас багатшим.